То есть там є постанова НКРЕ, в якій чітко прописаний цей договор. І ця заява приєднання – це додаток до договору. Тобто затверджена форма договору. І в цьому затвердженому договорі є ця заява приєднання. І там є лист роз'яснення, що це, для чого це. І, тобто на сьогоднішній день просто от, політична сила, яку представляє вельмишановний нам, це просто півар. Тобто він був у мене зразу, у четвер я його покликав, п'ятницю він зараз на апаратній нараді, вони зараз роблять роз'яснення, вони зараз беруть Полтавщини, Полтавський вісник на інтернет-видання, я їм сказав, він на телебачення, пояснюю, чого ви зробили помилку. Чисто технічна помилка була зроблена більше того. Там частина людей, які обліковуються, які вони платять за газ по безлічильно, а по нормам, вони їм прислали норми, прислали як лічильник, і то народ почав бунтувати, не бунтувати. Ви ж бачили, що там люди бунтували. Тобто насправді там, де бунтували, було може 20 людей, і з тих 20, там 10, 7, постійно. Тобто проблема є. Я його від Полтава газобуду директора покликав, ми сіли, проговорили. Значить, це не, знову ж таки, це не їхнє просто бажання, і вони самі це все придумали. Абсолютно так, як подають нам. Ця історія, вона затверджена, є постанова НКРЕ, є форма, і ця заява, вона до того. Тобто треба його зараз ще раз покликати, зараз зробити якусь спільну конференцію.